Сергій Миткалик, виконавчий директор громадської організації «Антикорупційний штаб», з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю. Доброго дня. Я загалом підсумую зараз органи, які заважають працювати, як говорив Ситник. Не лише те, про що він сказав, про певний тиск на очільника САП. Він говорив про Генпрокуратуру, що вона свої функції виконує не так, як треба, заважає їм працювати. І також говорили про Вищу раду правосуддя, яка змінила суддю, прибрала суддю у важливій справі по Приватбанку, якщо я не помиляюсь, і таким чином теж завадила винести рішення. Наскільки ви погоджуєтеся з тим, що саме ці органи дійсно заважають НАБУ працювати? Чи це виправдання? Я насправді повністю погоджуюся з тезою, бо серед пересічного громадянина всі думають, що НАБУ має тільки ловить корупціонера на гарячому і зразу його бачити за рішитками, за ґратами. Але щоб корупціонер реальний опинився за ґратами, тут недостатньо однієї діяльності НАБУ. Чому? Для того, давайте віднемо з кінця. Щоб корупціонер був за ґратами, треба, щоб вирок постановив сам суд. Для того, щоб справа від НАБУ перейшла до суду, це треба, щоб свою роботу зробили прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Для того, щоб навіть затримали на гарячому і обрали запобіжний захід на стадії судового розгляду, треба, щоб слідчий суддя знов виніс відповідне рішення для того, щоб ув'язнити обвинуваченого. І для того, щоб, так як НАБУ розслідує економічні злочини, для того, щоб довести наявність збитків чи розкрадання, треба, щоб було рішення національної експертної судової медичної експертизи, яка встановить ці чи інші збитки, винуватця, ну, по суті, важливого рішення у цьому кримінальному провадженні. І для того, щоб це сталося, це тільки перша стадія роботи НАБУ. І тепер дивіться, суди, прокуратура і національні експертні та інші спеціалісти, які залучаються до справи, саме і від них частково залежить посадка того чи іншого корупціонера. А тепер, якщо розбиратися стосовно кожних органів, звісно, ми бачимо великий опір суддів і небажання карати корупціонерів, коли справа розглядається роками. Звісно, ми бачимо, як зараз зривається конкурс на спеціалізованого антикорупційного прокурора країни для того, щоб далі Ірина Венедіктова і Офіс Генпрокурора могли контролювати усі важливі кримінальні провадження. Ну і більш такі точкові моменти, які виникають уже на стадії слідства, це насправді ті перешкоди, які заважають, звісно, що НАБУ чи будь-якому навіть слідчому органі ДБР, Нацполіції довести корупціонери, посадити за грати. Дякую, залишайтесь, будь ласка, з нами. Пане Ярославе, ну, виходить, багато органи там змінюються, але всі заважають НАБУ працювати за ці 7 років. А при цьому умовний Ситник і НАБУ, вони в білому пальті, як то кажуть, борються з корупцією і ще й з тими, хто їм заважає. Це за їхню логіку, очевидно, в білому пальті, але, напевно, з позитиву. Те, що проти НАБУ часто виступають і представники певні влади і намагаються змінити там їхній статус, це було за попередньою владою і за теперішньою. Те, що там є проблеми з судами, цілу низку інших органів, це є плюс. Чому? Якщо ми говоримо про тотальну корупцію, держава насправді мала місце, то коли б створювався певний орган, який хоч якимсь чином протидіє чи написує цю систему координат, звичайно, він буде перебувати в конфлікті з іншими органами, які, ну, так чи інакше, який рівень корупції є серйозним. Тому тут, якби той, допоки буде цей конфлікт, це буде краще. Коли ми почуємо схвальні відгуки від керівництва там держави і від всіх чиновників, як гарно, якісно і класно працює НАБУ, то означає все, функція НАБУ на тому закінчилась. Тому тут це одна історія. Друга, те, що пан Ситник любить завжди, ну, якби розказувати про те, як йому навколо перешкоджають. Ну, це є місце, він має право це, очевидно, використовувати, як керівник свого органу, захищати себе і так далі. Але той факт, що нас керує Національним антикорупційним бюром людина, яка сама є в реєстрі, ну, корупціонерів, ну, можна по-різному ставитись до того рішення, по-різному його оцінювати, ну, але
Ну, це і є ця одна з причин, яка призводить до того, що негативне ставлення в суспільстві, до того ж навіть НАБУ, до інших органів. Як це було допущено, чому це трапилось, це вже інша окрема історія, яку потрібно розбирати. Той факт, що Національне антикорупційне бюро, воно не є, не вписується в українське законодавство в тому вигляді, якому воно зараз є, справді не зрозуміла його підзвітність там наглядовим різноманітним структурам навколо, і ще які не представляють українців, ну, є в цьому питання. Вони законодавчі, звичайно, ті, хто проти НАБУ, намагатимуться це використовувати, заганяти законодавче русло. Але потрібно, ну, відверто тут, якби говорити, що є проблеми ті, де потрібно врегулювати, а законодавство і справді управляти відомством повинні люди все-таки з ідеальною, з чистою репутацією, це перше. Ну і друге, те, що, звичайно, ну, НАБУ, напевне, виконує частково свою роботу. Справді ми бачимо дійсно певні там затримання, резонансні справи, чого раніше не було. Ми вже просто там звикли, знаєте, ми вже вимагаємо, щоб посадили корупціонерів там топ рівня. Але те, що їх затримують, там суддів, депутатів, як ми це бачили раніше, так далі, ну раніше ми таке уявити такого не могли. Тобто певний крок вперед є. І справді це НАБУ, воно залишається таким фактором, який лякає багатьох. От якщо так от провести закрите опитування, до якого найбільше органу бояться чиновники в Україні, то так НАБУ буде на першому місці. Але ми по топ чиновниках саме посадок не пам'ятаємо. І я тут хочу, так, пане Сергію, вас запитати про професійність самого НАБУ, працівників детективів НАБУ, тому що ми пам'ятаємо, як з порушеннями відбувалися вручення підозр, і ще з Феофанії, коли на Сірову там його якось намагались там знайти. Далі ось остання ця історія з цією гонитвою за Чаосом, потім знайшли його знову в тій Феофанії. Ну, тобто, наскільки професійно працює саме НАБУ, і чи не дискредитують вони самі іноді свою ж роботу певною, ну, або непрофесійністю, або беззубістю, якщо хочете. Як людина, яка входила до громадської ради при НАБУ і брала участь в конкурсних комісіях при формуванні кадрів, я оптиміст і щиро переконаний, що все-таки за НАБУ влаштуватися за хабар, на жаль, не можна. У нас вже є вирок суду по колишньому працівнику Генеральної прокуратури, який намагався дати хабар для того, щоб влаштуватись на роботу. І ми бачимо, що це відбулося, звісно, що відбулось затримання. Але те, що необхідно, як ви запиталися, чи є помилки в роботі, звісно, що роботи вистачає. І будь-яка помилка детектива на стадії розслідування адвокати завжди зіграють на користь обвинуваченого. Да, помилки в роботі НАБУ трапляються, насправді трапляються не лише безвідносно до НАБУ, а до інших слідчих органів, але мені здається, що люди і правоохоронний орган росте, робиться професійним, і звісно, що я думаю, чим далі, такі буде їх меншати. І адвокати це використовують в повній мірі на свою користь і дають можливість. Але як ми бачимо, що кількість обвинувальних вироків випереджає в рази виправдувальних. І це якраз головна оцінка роботи слідчих органів, які оцінюють докази і кажуть, що все-таки обвинувачений винен, і те, що докази зібрані належним чином і є вирок суду. Це остаточний показник, який характеризує, як діють слідчі НАБУ і в тому числі прокурори. Небагато часу у нас залишається, але коротко, чому все ж таки немає вироків по топ-справах? Я вже згадувала щодо Насірова, так, який взагалі на свободі ходить. І далі, ну, з останніх, там, Юрченка, депутат, його помічник. Тобто, ну, треба побачити прізвища тих, хто саме отримав ці вироки, 14, які є. Але при цьому топ корупція, тобто найбільш гучні справи, все одно люди не просто не сидять, вони навіть не утримуються на запобіжному заході за ґратами, вони на свободі. От стосовно Юрченка і Насірова, тут же робота НАБУ взагалі припинилася. Після того, як справа передається до суду, все решта залишається за прокурором і судом. Чому їх немає? Через те, що фігуранти зацікавлені тягнути будь-яке судове рішення для того, щоб в країні змінилася влада, і вони знову вийшли
без будь-якого покарання. І цим розраховується. По Юрченку вже справа в суді, і декілька, мінімум десь півроку буде розглядатися справа, і дуже зовсім скоро буде вирок. І насправді ті результати якраз роботи, 4 судді, щоб ви зрозуміли, згадайте, який період, що 4 судді в Україні вже отримали свої реальні вироки за перше півріччя. Я попередніх справ не згадаю. І це результат, показник роботи ефективності, і найкраще демонструє, що все-таки робота правоохоронними органами ведеться і має місце у майбутньому лише оптимізм. Головне не втручатися в їхню роботу.